Хочете дізнатись, як стати справжнім тореадором? Випити кров отруєної кобри? З'їсти скорпіона і залишити живим? Познайомитись з жінками з найдовшими шиями у світі? Потрясающе! І навчитись босоніж ходити по розпеченому вугіллю? Ну, гарячо, ребята, больно! 4 роки подорожей! Майже 80 країн! Найзахопливіші куточки нашої планети у проєкті «У пошуках пригод» з Михайлом Кожуховим. Сьогодні о 19:20. Тільки на Мега. Пошел искать приключения.